Поки новообрані депутати розробляють план роботи, у судах точаться баталії щодо результатів виборів. Уже третій тиждень тривають суперечки через фальсифікації у 50-му виборчому окрузі Донецької області. Які аргументи сторін? Дивіться далі. Чергове, як було заявлено, останнє засідання 6-го апеляційного суду щодо фальсифікації на 50-му виборчому окрузі розпочалось зі слів представників кандидата в народні депутати Андрія Аксьонова. Правозахисники вимагають зробити перевибори в 50-му окрузі в Покровську Донецької області. Аргументують масовими і вже доведеними фальсифікаціями на дільницях. Позивачі наполягають, до підтасувань результатів перегонів причетні члени ОВК. Мовляв, вони не врахували більше як 1000 голосів. Є акти свідків, які вказують про те, що невідома особа вкидалася в бюлетні на різних виборчих дільницях. Допущені порушення були як на етапі безпосередньо в день голосування, так і на етапі підрахунку голосів на дільничних виборчих комісіях. Позивачі запевняють, усі порушення зафіксовані і доведені. Є навіть очевидці, які готові підтвердити ці факти. Та попри явні фальсифікації, Центральна виборча комісія 5 липня оголосила переможця на 50-му окрузі. Ним виявився Руслан Требушкін. Він обійшов кандидата Аксьонова менше, ніж на 500 голосів. Ми, по-перше, вважаємо, що Требушкін не переміг у Аксьонова. Ми вважаємо, що Аксьонов переміг у Требушкіна. За даними підрахунку голосів паралельного на підставі протоколів з мокрими печатками, Аксьонов був попереду близько десь на 300 голосів після повторного підрахунку Центральної виборчої комісії. В нього стало менше на 400 голосів, а у Аксьонова на 1100 голосів. Тому всім зрозуміло, що відбулося. Попри такий збіг, представники Центрвиборчкому вважають свої дії правомірними, хоча масові випадки фальсифікацій на цьому окрузі під сумнів не ставлять. Тож суд має ухвалити рішення щодо легітимності перемоги кандидата Требушкіна та виправданості дій ЦВК сьогодні до 10-ї вечора. А от чи буде вердикт справедливим – питання відкрите.